Правоохоронці наклали арешт на майно вартістю понад 20 мільйонів гривень. Баскетбольні ігри в спортивному комплексі «Надія» вже у лютому. Чиновники перезупинили ремонт. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Правоохоронці в Миколаєві виявили склад, в якому зберігалися і реалізовувалися товари промислового і побутового споживання з порушенням законодавства, з ухиленням від податків. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Санкціоновані обшуки на підпільному складі провели прикордонники і податківці із залученням спецпідрозділу «Дозор» Держприкордонслужби. Результатом проведення операції стало виявлення групою на складі близько 6 тисяч найменувань різних товарів промислового і побутового споживання на суму понад 20 мільйонів гривень, а також в цілому понад 1 мільйон гривень готівкою, чорної бухгалтерії, печаток тощо, йдеться в повідомленні. Товар, готівку і речові докази вилучено. Тривають слідчі дії. Співробітники територіального управління Державного бюро розслідувань прозвітували про результати двомісячної роботи. Детальніше про функціонування новоствореного правоохоронного органу дізнавались наші журналісти. 26-річний Ілля Капша – колишній міліціонер. Працює у Державному бюро розслідувань з моменту заснування. Коли почалося формуватись Державне бюро розслідувань, я бачив себе тут, тому що до цього я також працював короткий проміжок часу слідчим. Проте ті цінності, які на той час були в тій міліції, вони не співпадали з моїм світоглядом. Сам Ілля Капша розслідує правопорушення, скоєні правоохоронцями. Зараз під його відповідальністю 20 справ. Загалом в територіальному управлінні зараз розслідується 466 кримінальних проваджень. З них 86 відкриті безпосередньо слідчими управління. Державне бюро розслідувань займається розслідуванням злочинів, скоєних державними службовцями, правоохоронцями, суддями та військовими. Тобто відрізняємося ми лише тим, що ми маємо спеціальний суб'єкт розслідування кримінальних проваджень. Тобто злочини скоєні саме цими категоріями осіб. Військовослужбовці – 212 осіб, правоохоронці – 240 осіб, судді – 14 осіб. Зазначаю, це дані станом на 1 лютого 2019 року. Що стосується на сьогоднішній день, то в єдиному реєстрі досудових розслідувань за територіальним управлінням Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, значиться 626 кримінальних проваджень. Нагадаємо, 27 листопада 2018 року Територіальне управління Державного бюро розслідувань розпочало роботу в місті Миколаєві. Під юрисдикцію установи підпадають правопорушення, скоєні на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. МБК «Миколаїв» вже у лютому зможе відіграти домашні матчі у залі спортивного комплексу «Надія». Таку інформацію підтвердив заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець під час виїзної наради. Ігри тут будуть проходити, оскільки на сьогоднішній день роботи, ви бачите, не проводяться. Тобто ми подивились, дах нормально зроблений. В принципі, вже можна тимчасово відкрити залу, аби закінчити ігри домашнього чемпіонату. У травні повністю завершаться домашні чемпіонати, тому ми вже десь з травня-червня зможемо знову зайти на цей об'єкт і почати працювати. Дах споруди перекрили. Робітники вже повернули на місце частину старого паркету. Решту ремонтних робіт призупиняють. У нас є два проекти. Перший проект – це сонація. Усі роботи пов'язані з утепленням стін і плит покриття. Другий етап – це повноцінний капітальний ремонт з виконанням вимог до спортивних споруд Федерації баскетболу. Прогнозована вартість двох етапів ремонту – 50 мільйонів гривень. На їхню реалізацію гроші поки не виділено. Та баскетбольна команда вже готова вийти на арену. Ми граємо для нашого вболівальника, для наших глядачів, які приходять. Вони дуже багато зараз пропустили. Команда грала на виїзді, вигравала. Більша частина вболівальників її не бачили наживо. Дякую нашим вболівальникам, які приїжджали на наші домашні матчі в Южне. Велика дяка їм за підтримку. Але тим не менш, не всі могли це побачити. Вважаю, що те, що вони зараз роблять, відкривають для нас місце для гри.
Все ж таки спасибі їм. Те, що будівельний майданчик знову перетвориться на арену. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 21 січня Миколаївська міська рада ухвалила бюджет на 2019 рік. Гроші на ремонт спортивного комплексу «Надія» у ньому не закладено, сказав Роман Бухін, начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30, а у нашій ранковій студії продовжує кипіти робота. Не перемикайтесь!